Творчий вечір з нагоди ювілею заслуженої артистки України, головної режисерки Закарпатського академічного театру «Ляльок Бавка» Наталії Орєшнікової зібрав поціновувачів сценічного мистецтва 16 вересня в Ужгороді. Це треба побачити. Тож я не знаю, чого мені очікувати, але я точно знаю, що буду задовільнений. Дуже цікаво. В вашому місті ми перші. Відпочиваємо в відпустці. Приїхали до Ужгорода сьогодні, проходили мимо. Зацікавилися театром. Досить цікаво для мене, як відвідати виставу такого визначного діяча культури, як пані Наталія, оскільки вона, як бачимо, з її біографії, з її досягнень, несла дуже велику лепту не тільки, як кажуть, лялька для дорослих, а й особливо для дітей, оскільки культура – це є одна із основ цивілізації. І для дорослих також досить цікаво, тому що дає можливість поринути у такий, знаєте, якийсь неймовірний світ, трошечки заглибитися в якусь відповідну філософію і може навіть десь трошечки побути дітьми, чого нам дуже часто не вистачає. Закарпатський обласний театр «Бавка» викликає в мене певні позитивні емоції, тому що я дуже чітко пам'ятаю той день, коли моя донька виступала тут на сцені. Це був перший виступ для неї, знаєте, такий чуттєвий момент. І вона десь там трошки помилилася в словах, і це було спочатку видавалось ніби як помилка, а потім вона так це обіграла і зімпровізувала, що весь зал аплодував, і така, знаєте, гордість. Тому саме це місце, то, що воно дає можливість розвиватися різним людям, і в першу чергу творчо розвиватися, я рахую, що це місце дуже особливе для нашого міста Ужгорода. Серед глядачів першої вистави ювілейного 40-го театрального сезону чимало причетних до мистецтва. Для них ювілярка, наставник, вчитель, колега, що надихає. Ляльки для дорослих – це дуже позитивний і емоційний такий енергетичний закал для глядача з позитивними емоціями. З позитивними емоціями тільки. Тому що хочеться привітати наш театр, так як я колись теж був актором цього театру. Натхнення наше. Наталія Анатоліївна Орєшнікова не тільки головний режисер театру «Ляльок Бавка», заслужена артистка України, а вона є майстром, викладачем нашого інституту, майстер-курсу, яка готує майбутніх акторів та режисерів для наших театрів Закарпатської області. Я дуже пишаюся тим, що Наталія Анатоліївна працює в нашому інституті і що наші театри будуть мати в майбутньому дуже хороших акторів. «Вечори на хуторі» або «Билиці про вічне» прем'єру за мотивами творів Миколи Гоголя презентувала Наталія Орєшнікова до свого ювілею. Театр для мене – це все моє життя. Це тому, що я ще маленькою прийшла до театру, мені було 16 років, і я почала свій творчий шлях. Потім вже навчалася і в Харкові, і в Києві. Театр «Ляльок» – це мистецтво синтетичне. Актор театру «Ляльок» повинен не тільки управляти лялькою, він ще повинен мати хорошу пластику, хорошу дикцію поставлену, співати, тому що не всі вистави граються за ширмою і просто видно тільки ляльки. Ми маємо все пережити, всю свою роль внутрішню, тобто зробити весь цей процес, як це роблять драматичні актори, а потім своїми імпульсами направити на ляльку. Про дружину скажу коротко так, як егоїст. Я почуваю себе щасливою людиною. Відчути ці моменти, які люди називають щастям. Понад 70 ролей, майже 25 режисерських постановок, переданий досвід сотням студентів. Такий творчий шлях Наталії Орєшнікової довжиною в 33 роки. Ми сьогодні дізналися, тому що оголошували у прямому ефірі, наша вистава, нашого Закарпатського академічного театру «Ляльок», «Мишка та рожева стрічка» – найкраща вистава для молодшого глядача на Україні. Ура! Вітаю! Спільна нагорода обласної державної адміністрації і обласної ради, пам'ятний знак в честь ювілею за розвиток Закарпаття. Хай Закарпаття живе!